У нас є лекало, є тканина, яка складена вдвоє, ми обложені. Студенту Денису Платонову довірили не найскладнішу місію на сьогодні, але й тут, каже хлопець, треба бути максимально акуратним, бо маски на подарунок. Завжди треба допомагати другу, тому що, як так сказати, скрутний час, не всіх, як завжди, копійка є. Нині в закладі кравців не навчають, бо не набирається група. І поки майстерня стоїть без діла, вирішили скористатися швейним приладдям для доброчинної мети, розповідає майстер Наталія Веденеєва. Шиваємо шириною шва 0,5 мм. Так вони шиються за технологією. Шити вони не вміють і не можуть з питань охорони праці. Шию я. Перша спроба виготовити 100 штук у цих масок. Для дівчат ми вибрали більш такі світлі тона, для хлопців вибрали більш такі темні тона. Першу партію, а це 20 масок, виготовили на пробу, додає вона. Ми розбирали поміж нашими співробітниками, щоб вони спробували, поносили, сказали свої там зауваження. Наші співробітники це нам і запропонували не один розмір робити, а два – більший і менший. І так методом спроб і помилок знайшли ідеальний варіант, говорить студентка Даяна Бут. Маска приготовлена з натуральної тканини, яку можна потім погладити, постирати. Те, що зроблено своїми руками, набагато краще, ніж те, що куплено в магазині. Даяна Бут додає, зустрічаються по п'ятеро у зручний від навчання час і шиють. Ідея організувати таку доброчинну ініціативу виникла під час зустрічі з вихованцями місцевого інтернату, розповідає директор закладу Віктор Шевчук. Кухарі запросили цих дітей до себе в лабораторію, і вони разом з нашими студентами, з учнями, випікали коржики, розмальовували їх, і це їм дуже було цікаво. Напевно, це якраз і підштовхнуло дітей для того, щоб продовжити цю ініціативу. Але на масках подарунки дітям не завершуються, додає Даяна Бут. Плануємо передати дітям, які навчаються з інтернату, різдвяні солодощі, а саме пряники розмальовані. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.